У Києві близько півсотні людей пікетували будинок прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Люди вимагали виконання державою своїх зобов'язань щодо програми «Доступне житло». За нею 70% вартості помешкання сплачує сам покупець, решту 30% – держава. Торік понад 500 родин вирішили придбати житло за такими умовами. Проте зрештою залишилися і без житла, і без грошей. Деталі в матеріалі Альони Завори. З такими вигуками і плакатами «Ми без Хатченки», «Не позбавляйте дітей житла», «Врятуйте соціальну програму 70/30». Люди прийшли під будинок прем'єра Арсенія Яценюка. Простояли там майже весь день, але ні сам чиновник, ні хто з його близьких до киян не вийшов. Утім, пікетники відступати не збираються, кажуть, що у них увірвався терпець. Адже їх вже кілька місяців лише годують обіцянками. Ми ходили в Мінфін, в Мінрегіон, де всі нас кудись відправляли, один на одного. Ми писали листи, звернення до всіх політиків. На жаль, відповіді ми не отримували. Таке, здається, враження, що всім просто байдуже наші обставини, в яких ми склалися. Але теж слід пам'ятати, що держава – це люди. І якщо зараз наше керівництво залишить в такій складній ситуації, то що буде далі? Що буде з нашими дітьми? Що далі буде з нацією? Сімей, які потрапили у таку ситуацію, чимало. Лише у Києві майже 300. В цілому по Україні вдвічі більше. Свою частку в 70% вартості житла люди сплатили повністю. Це все, це весільні кошти, це допомога батьків, тобто, тому що в нас не було змоги особисто збирати таку суму. Це допомога батьків, це запозичені кошти, тобто ми ще винні зараз друзям, родичам кошти. Ми збирали довготривалий час на цю квартиру кошти. І при цьому всьому ми все рівно могли собі дозволити тільки однокімнатну квартиру по цій програмі. А ось держава свою третину не перерахувала досі. За словами протестувальників, гроші наприкінці минулого року на програму «Доступне житло» виділили. Однак забудовники їх не отримали. Будівельні компанії кажуть, довго чекати не будуть. Дали рівно місяць на погашення заборгованості. Інакше обіцяють виставити квартири на продаж. Ми відсюди не вийдемо, поки ми не отримаємо своє. Ми прийдемо к Арсенію Петровичу, ми прийдемо, хто там, президент, будущий, Кабмін, ми будемо жити там. Но вот эти дети не будут ходить на их лужайках гулять, а мы будем думать, что нам завтра делать. Где нам взять деньги? В нас немає вибору. Люди у розпачі сьогодні збираються протестувати під стінами парламенту. Альона Завора, Сергій Єрьоменко, новини телеканал «Інтер».